Майже через 30 років після підписання Будапештського меморандуму Україна і США підписують нову безпекову угоду вже на саміті Великої сімки в Італії. Президент Зеленський назвав цей документ історичною угодою і сказав, що це найважливіша подія з початку відносин України і США. Документ зобов'язуватиме США впродовж 10 років надавати стабільну підтримку Україні, в тому числі оборонну. Крім того, у тексті угоди йдеться, що вона має стати кроком до можливого членства України в НАТО. Президент України Володимир Зеленський також заявив, що в межах угоди США нададуть Україні ескадрильї літаків, системи ППО «Петріот» та співпрацю країн в оборонно-промисловому комплексі. Є юридично зобов'язуюча частина угоди, є абсолютно корисні деталі по ППО, по літаках. Ми зафіксували, що Америка допомагатиме Україні в постачанні ескадрилій, винищувачів, стільки винищувачів, скільки потрібно Україні. В угоді також йдеться про відповідальність Росії за війну, використання російських активів на користь України та збереження санкцій проти РФ. Кремль не забарився з реакцією на підписану угоду. Речниця Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова заявила, що цей документ нібито нічого не означає. Своєю чергою видання «Нью-Йорк Таймс» написало, що ця угода створена за зразком аналогічного документу, який Вашингтон підписав з Ізраїлем. Тобто такий, що не передбачає гарантованої фінансової допомоги. Натомість американська сторона обіцяє лише працювати з Конгресом над виділенням десятків мільйонів доларів для України. Також «Нью-Йорк Таймс» пише, що кожна зі сторін може анулювати цю угоду, надавши письмове сповіщення через дипломатичні канали, та скасувати його за 6 місяців після повідомлення. А це може бути вигідно Дональду Трампу у разі його перемоги на виборах. Софія Фенко, телеканал НТА.